Повернення українських полонених, встановлення миру та відновлення економіки – це теми, які найбільше турбують виборців, заявляють в опозиційній платформі «За життя». Представники поліцили цього тижня відвідали Донбас та зустрілися з представниками підприємств, громадськими діячами та підприємцями. И мы в Донецкой области ведем целую команду на выборы. У нас по каждому избирательному округу есть кандидат. И кандидат, который является местным человеком в основном, который знает проблемы, который никуда потом не уедет. И мы рассчитываем, что сформируем в Донецкой области команду, которая будет отстаивать интересы жителей Донбасса не на словах, а на деле.